На Одещині підірвали автівку кандидата в депутати, коли той їхав на зустріч із виборцями. Думская повідомляє, біля дороги спрацював вибуховий пристрій. Кандидат поранений. Разом з ним в автівці був його помічник. За попередніми даними, він уцілів. Правоохоронці шукають злочинців. На тій таки Одещині підпалили журналістську редакцію. Національна спілка журналістів України повідомляє, вночі двоє невідомих розбили вікно приміщення видання і кинули всередину пляшку із запалювальною сумішю. Це вже другий злочин за тиждень, каже головний редактор видання. Його під час зйомок побили троє невідомих. У Києві пацієнт ледь не вбив лікаря стільцем. Муніципальна варта Києва інформує, молодику не сподобались стіни кімнати. Він тричі вдарив медика по голові. У постраждалого травми голови та передпліччя. Правоохоронці кажуть, хлопця у лікарню привезла швидка. Він був п'яним. Тепер йому світить до 3 років за ґратами. У тому ж Києві з життям покінчив боєць Нацгвардії, інформує спільнота «Вартові Еспресо». 22-річного солдата-контрактника знайшли повішеним на занедбаній території неподалік військової частини Національної гвардії. Що стало причиною трагедії, з'ясує слідство. Щось комусь позичати небезпечно для життя. На Одещині підприємець займався прокатом катамаранів. Односелець позичив у нього 3 водних велосипеда вартістю $7000. І аби їх не повертати, розстріляв власника та його дружину з пістолета, кажуть правоохоронці. Підозрюваного затримали. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення. У центрі Харкова горів і вибухав склад піротехніки. 2 чоловіків отримали опіки, їх госпіталізували. У 2-поверховій будівлі палали дерев'яні перегородки. Піротехнічні засоби періодично вибухали, інформують рятувальники. Спеціалісти загасили пожежу. ОНН повідомляє, на складі щось лагодили. Працювали з електроприладами. Ймовірно, робітники порушили правила пожежної безпеки, що й могло спричинити інцидент.